вітання всім, хто нас дивиться в цю пору. Ми вже готові розповісти вам кілька новин, які трапилися сьогодні до цього часу. Тож, якщо хочете бути в курсі подій, не примикайте. На дворі весна, під ногами купи лайна. Чому вулиці Львова перетворились на справжні мінні поля? Не лише тепло, а й чимало новацій принесе нам березень, яких змін слід очікувати. Робот Да Вінчі вперше в Україні допоміг прооперувати дитину, як пройшло хірургічне втручання у львівській лікарні швидкої допомоги. У повітрі вже витає дух весни, а от під ногами можна побачити хіба купи лайна. Через несумлінних господарів собак, які не прибирають на дворі за своїми улюбленцями, вулиці перетворились на мінні поля. Сніг зійшов, а лайно залишилось. Про дим прихід весни – вічна тема для дискусій і сварок. Та чи можна буде колись забути про неї? Дивіться матеріали моїх колег. Це гімно відверто дістало. Сніг розтає і на газонах, і на тротуарах залишаються неприємні сюрпризи від чотирилапих. За таких умов звичайні прогулянки парком перетворюються на квести мінним полем, бідкаються містяни. Дуже багато неприбрано, особливо видно, коли сніг зійшов. Це, ну, це повинні люди почати себе і слідкувати. Це не так важко, дома прибирають, чому ж на вулиці не прибрати? Ми гуляємо біля цирку, то там дуже засрано, ну просто. От, то, да, то так дуже неприємно, бо я кажу, в нас самих собака і ми завжди прибираємо. Це неабияк обурює і Романа. У вирі емоцій після однієї з таких прогулянок чоловік написав гнівний пост у Фейсбуці. Каже, надихнуло його на створення допису розмова з іншим чоловіком. Його відверто це все дістало, що на сьогоднішній момент на дитячих площадках і на стадіонах є гавно. Тому він прийняв рішення зробити таку річ, тобто там, взяти там, корм, змішати і розсипати по дитячих майданчиках. Все, тобто. Я сказав, що це не зовсім правильно, але ми просто проговорили ці моменти і все. На цьому наша розмова закінчилась, він пішов в свою сторону, ми пішли за дитиною додому. Львів'янин зазначає, не мав на меті отруювати собак чи годувати їх проносним засобом. Просто переказав у дописі в соцмережах судження свого співрозмовника. Написав, що іншим батькам з інших районів варто взяти на озброєння таку методику, щоб попереджати собачників, що не можна вигулювати собак на дитячих стадіонах і на дошкільних стадіонах і на дитячих майданчиках. Далі на чоловіка посипався шквал обурень від зоозахисників та пересічних користувачів. Поліція також відкрила кримінальне провадження за фактом заклику до жорстокого поводження з тваринами. У відповідь Роман подає до суду на тих, хто писав образливі коментарі, повідомлення чи навіть погрози його родині. У нас люди не вміють читати, як пишуть мені самі ж собачники порядні, і вони насправді не думаючі. Тобто я чітко описав ситуацію і пояснив, в чому є проблема. І проблема насправді стосується тільки двох речей – дитячих площадок і дитячих майданчиків, тому що собаче гавно, воно відверто несе небезпеку для дітей. Зооактивісти додають, собаки невинні. Чоловікові потрібно було скаржитися на їх власників, а не на самих гавкатих. Натомість такі його слова дехто дійсно може розцінити серйозно і потруїти чотирилапих. Я оцінюю цей допис негативно, тому що він містить заклик до жорстокого поводження з тваринами. Невідомо, як саме ці песики чи ті ж самі котики зреагують на такі підсипані таблетки, і це може призвести до сильного болю та страждання, навіть і смерті. В нас за це передбачена кримінальна відповідальність. Не схвалює судження Романа господарка аж чотирьох чотирилапих Олена. В основному будуть страждати безпритульні, тому що господарська тварина, вона є під наглядом господаря. Та? Тобто я за своєю твариною стежу, там, якщо вона захоче щось підібрати, я зреагую. А безпритульна тварина, звичайно, не зреагує, вона буде їсти, тому що вона голодна. Олена додає, що подібних інцидентів не виникало, у місті потрібно облаштувати якомога більше майданчиків для вигулу собак. Потрібно дійсно вводити штрафи. Штрафи за те, що люди не прибирають. Але перед тим, як їх вводити, на собачників потрібно забезпечити вигульними майданчиками. От дивіться, в нас Франківський район, у нас величезна кількість тварин, та? Тобто в нас поза 100 буде точно собак. Ми не маємо тут вигульного майданчика ніде. Таких майданчиків має бути мінімум 3-4 на кожен район. Тоді буде порядок. І якщо Олена вже звикла ходити з пакетиками і прибирати за своїми хвостанями. Не обов'язково купляти спеціальні собачі кульки, та ви можете купити звичайні маєчки, вона в Ашані коштує 12 гривень, за 100 кульочків ви купуєте і, будь ласка, прибираєте. Потім просто в смітник. Завжди маєчки в нас. В кожній кишені, в кожній сумці. У власників чотирилапих, які не прибирають за гавкунами, свої аргументи. Нема умов. І де то кидати? В смітник, а потім той смітник, хто буде то прибирати?
І це нам кажуть у парку Франка, де якраз і є чи найбільший майданчик для вигулу собак у місті. Пакетиків немає, а от урна спеціальна для собачого випорожнення залишилась. Ну добре, собака зробила, я то в кульочок. І той кульочок, ну, в смітник, а потім куди то? Де то дівається? Тож природне, то, ну, я не знаю, як від корови, від свині, і то я так думаю, що від того буде краще рости трава. Позбутися собачого лайна у місті хочуть давно. Ще у липні 2018-му міські обранці проголосували за відповідну петицію і зобов'язали власників собак прибирати за ними. У 2019-му мерія змінила правила благоустрою у Львові і за ігнорування цих правил ввела штрафи у розмірі від 340 до 1360 гривень. Тільки от далі слів справа не зрушилася з місця. У мерії нині неохоче хочуть коментувати цей інцидент, тож скерували нас в ЛКПЛЕВ, яке, по суті, не має жодного стосунку до цього. Хто ж мав би це контролювати? Контролюючим органом залишається поліція. Тобто, якщо полісмени побачили, що якийсь недобросовісний господар не прибирає за своєю твариною, він, ну, таку людину можна притягнути до відповідальності. Хто притягає до відповідальності? Є виконавчий орган в міській раді, засідає комісія. Цей інцидент залишає відкритими багато запитань. Зрозуміло одне – людський фактор залишається визначальним, а остаточні крапки над «і» вже будуть ставити поліціянти. Валерія Паненко, Любомир Чайка. Правда тут, Львів. Новітні вагони хоче придбати «Укрзалізниця». Підприємство оголосило тендер на закупівлю 100 пасажирських вагонів з загальною вартістю понад 3 мільярди гривень. Всі вони мають бути обладнані вакуумними туалетами, вікнами з подвійними склопакетами, пультом управління, освітленням і кнопкою виклику провідника. Кожному купе має бути по 4 розетки, 2 USB-порти. До слова, 37 спальних вагонів будуть обладнані для перевезення людей з інвалідністю. Поставити їх повинні до кінця цього року. Натомість тендерні пропозиції приймають до 30 березня. Саме аукціон планують провести 5 травня. Довгоочікуваний березень принесе українцям не лише тепло, а й чимало новацій. На пенсіонерів чекає індексація виплат, а на платників акцизного податку чекатиме оформлення нової документації. Які ще зміни принесе нам перший місяць весни, докладніше розповість Валерія Паненко. 8 мільйонів людей вже з березня отримують збільшені пенсії. Мінімальний розмір підвищення встановили на рівні 100 гривень. У середньому виплати підвищать на 11% або на 308 гривень. Наразі розмір середньої пенсії становить 3538 гривень. Тож ті, хто отримують таку суму, можуть сподіватися на надбавку у розмірі 389 гривень. Додамо, що підвищення не стосується надбавок за стаж і доплат для окремих категорій населення. У березні починає діяти нова соціальна програма «Доступна іпотека 7%», яка дозволить людям із відносно невисоким рівнем доходу отримати житло в кредит. При цьому держава компенсує 7% річних. Такий кредит можна буде отримати терміном до 20 років із мінімальним першим внеском 15% вартості предмету іпотеки. Щоб отримати позику, варто звернутися до уповноваженого банку зі стандартним пакетом документів, який засвідчить вашу дієздатність та платоспроможність. Якщо минулого тижня вся країна спостерігала, як в окремих містах вакцинували перших медиків, то вже у березні кожен українець може сам записатися на щеплення від ковіду за державний кошт. Запис відкрили для усіх охочих, а не лише для тих, хто перебуває у групі ризику. Зареєструватися можна через онлайн-портал «Дія», через контакт-центр МОЗу за телефоном 0800 60 20 19 або у сімейного лікаря. Упродовж лютого комісія Міністерства освіти опрацьовувала заявки на створення навчально-практичних центрів, які надіслали заклади професійної освіти. От-от у міністерстві оголосять переможців. Таким чином, половина претендентів отримують кошти на створення осередку з новим обладнанням і технікою. Зазначимо, що найбільшу кількість закладів для облаштування подібних центрів подали саме зі Львівської області. У державному бюджеті на реалізацію цих проєктів заклали 150 мільйонів гривень. З 1 березня українці зможуть подорожувати без віз до Гренади, бо ж набуває чинності угода про скасування візових вимог між нашими країнами. Загальний термін перебування на території чужої держави не повинен перевищувати 90 днів впродовж 180 днів. Відкриває свої кордони і Грузія, однак лише за умови дотримання карантинних обмежень та наявності негативного результату ПЛР-тесту на коронавірус.
Пасажирам варто очікувати на здорожчання залізничних квитків. З березня їхня вартість щомісяця зростатиме щонайменше на 2%. Щодо тарифів, то істотних змін на оплату у березні не буде. А от на платників акцизного податку чекають новації. Їм доведеться заповнювати нові форми акцизної накладної, які затвердило Міністерство фінансів. Валерія Паненко, «Правда тут», Львів. Затримали на гарячому. У Львові поліцейські спіймали чоловіка під час крадіжки з автомобіля. Підозрілу особу, яка ліхтариком світила у вікна припаркованих авто, виявили правоохоронці під час патрулювання на перехресті вулиці Левицького-Рильського. Одразу ж після цього чоловік розбив скло в одній з машин та вкрав чуже майно. Побачивши патрульник, зловмисник почав тікати, та його впіймали. У затриманого забрали рюкзак, викрадений з автомобіля, який належить 35-річній львів'янці. В сумці були кросівки, спортивний костюм та 2000 гривень. Все це повернули власниці. Відомо, що затриманий неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності. Невдовзі суд обере йому відповідне покарання. На Львівщині собака приніс додому людську ногу. Це сталося в селі Гологори Золочівського району. Власник пса викликав на місце поліцію, яка припустила, що частина тіла може належати раніше зниклому мешканцю цього населеного пункту. Він пропав наприкінці листопада минулого року. Зараз моторошну знахідку скерували на експертизу, щоб проаналізувати пошкодження, з'ясувати, чи є ознаки насильницької смерті. Слідчі не виключають, що кінцівка може належати іншій особі. Якщо хтось володіє якоюсь оперативною інформацією про те, звідки ця нога могла взятися, кому вона може належати і як вона потрапила до домогосподарств жителів хутора села Гологірки, села Гологори, просимо звернутися на лінію 102 або безпосередньо у Золочівський відділ поліції. Внаслідок пожежі на Львівщині постраждала жінка. Займання трапилося в житловому будинку в селі Лисиничі. Вогонь швидко поширювався конструкціями будинку. На момент прибуття пожежників дах був повністю охоплений полум'ям. Через сильне задимлення рятувальники працювали в кисневих масках. Також з будинку вони евакуювали доньку власника помешкання, яка отримала опіки руки. Але від ушпиталення вона відмовилась. Загалом гасили пожежу майже 1.5 години. Вогнем знищено частини даху, підлоги в приміщенні та речі домашнього вжитку. Пожежникам вдалося не допустити поширення полум'я на прилеглі території. Причини події з'ясовують експерти. На Львівщині згорів гараж та дві автівки. Подія трапилась в селі Наваря в цегляному приміщенні, критому шифером. На момент прибуття пожежників вогонь охопив дах будівлі. Більше ніж година знадобилось надзвичайникам, щоб ліквідувати полум'я. Наслідок події два автомобіля Honda Civic згоріли повністю, також обгорів гараж. Але поруч розташований житловий будинок вдалося врятувати. Ніхто з людей не постраждав. Вперше в Україні у Львові дитині виконали операцію роботом Да Вінчі. Складну патологію кишківника 13-річній дівчинці медику усували майже 3 години. Як пройшло втручання, як почувається пацієнтка, розкажуть спеціалісти. Всього через 3 невеликі проколи робот-хірург Да Вінчі усунув складне вроджене захворювання кишківника 13-річній дівчинці. До цього дитина вже перенесла 3 хірургічні втручання. Проте це не лише не усунуло проблему, а навпаки її погіршило. Маленьку пацієнтку почали турбувати болі в животі, які супроводжувались блювотою. Якби ми не прооперували цю дитину, стан би погіршувався. Щомісяця міг спричинити появу гострої кишкової непрохідності, до виникнення гострої кишкової непрохідності із можливим некрозом кишківника. Інше би матері, на жаль, не можна було зробити. Це було ургентно, і даний апарат врятував даній дитинці життя. Завдяки Да Вінчі замість розрізу черевної порожнини медики зробили 3 проколи по 8 мм кожен. Таким чином за 3 години було видалено множинні спайки з найменшою травматизацією здорових тканин. Стан дитини на сьогодні є задовільний. Ті болі, які турбували дитину, пройшли. Дитина має відсутню блювоту, ентерально вигодовується, самостійний стілець і готується до виписки. За кордоном такі операції вже давно виконують з допомогою робота-хірурга. У нас це лише розпочинається. Роботизована хірургія має війти в лікування наших пацієнтів, як звичайна буденна робота. Це не має бути щось унікальне, це має бути допоміжна можливість нашим лікарям. До слова, цей апарат сьогодні дозволяє виконувати великий спектр хірургічних втручань у різних напрямках медицини. На цьому апараті зараз робляться операції хірургія, гінекологія, урологія. І надзвичайно складність операції, ювелірні операції. І це дає можливість зекономити і час операції, і зменшити оперативні ускладнення.
Нагадаємо, що це не перша операція, виконана роботом у Львові. До цього він успішно видалив діафрагмальну грижу 50-річному пацієнтові. Щоправда, роботизоване хірургічне втручання саме дитині в Україні виконали вперше. Ірина Цвігун, «Правда тут», Львів. Тиждень на латання ям. Комунальникам Львова дали тиждень, щоб усунути вибоїни на дорогах міста. Позбутись критичних ям, які можуть спричинити аварійні ситуації, мають до 5 березня. Після патрульні поліцейські проведуть повторну інспекцію доріг і в разі виявлення згаданих порушень притягатимуть посадовців до адміністративної відповідальності. Чарівна та феєрична, неймовірний і романтичний. Такі прості та водночас сильні слова. Це звичайні компліменти, за допомогою яких можна зробити людині приємне, підняти її самооцінку та ледь не миттєво потоваришувати. Як компліменти діють на людей та якими вони були століття тому, розповімо вам сьогодні у Всесвітній день компліментів. Від Шекспіра до сучасності, від особистої прихильності до ділових відносин. У будь-який час та у будь-якій із цих сфер ми частенько використовуємо компліменти. Саме їх вважають потужною силою у встановленні товариських стосунків між людьми. Театрали кажуть, комплімент як лестощі був присутній майже завжди. Тільки от тепер він має не поетичну форму, а прозову. То зараз є час прози, зараз час масмедійності, демократичності, такої посполитої культури, яка возведена в абсолют певне. Та? Раніше це все-таки була певна така, якби більш культ такої поетичності, як шляхетності, аристократичності. Однак, що тоді, що тепер вживання компліментів дуже схоже. Як і в житті, так і в театрі комплімент – це певний пристосунок, це інструмент для досягнення чогось. Одним говором там комплімент може бути позитивний, наприклад, я хочу кохання чи контакту з вами, але комплімент може бути і відвертою брехнею, може бути підступністю якоюсь, правильно? Я можу приховувати від вас якісь свої потаємні бажання і так далі, і говорити вам компліменти. І в театрі це, напевно, цікавіше. Комплімент – це справжнє мистецтво та наука, якому навчають політиків, бізнесменів та дипломатів. Загалом, щоб вміло використовувати силу компліменту, слід знати 4 специфіки, перша з яких – щирість. Звісно, що якщо ви скажете просто, ой, як ви гарно сьогодні виглядаєте, то людина може вам відповісти, а що, вчора я виглядала гірше? Тому, щоб такого не почути в свою адресу, потрібно говорити щось оригінальне. Як, наприклад, ваша блуза підкреслює ваш стиль. Окрім оригінальності, необхідна доречність, та в жодному разі комплімент не повинен мати подвійного сенсу. Як от, ви непогано виглядаєте, як для свого віку. Натомість найкращі компліменти про манери, риси характеру, здібності та таланти людини, каже фахівець. Тоді як про частини тіла або так званий комплімент знизу, себто порівняння себе та співрозмовника, взагалі табу. Завжди потрібно розуміти, що комплімент – це елемент нашого вербального іміджу, і це справляє враження на оточуючих. Якщо ви скажете його вчасно, якщо ви скажете його доречно, і він буде досить оригінальним, звісно, що ваш співрозмовник запам'ятає його надовго і для себе відмітить, що ви дуже приємна у спілкуванні людина. Психологи кажуть, компліменти слід робити як у дорослому віці, так і у дитинстві. Єдине, що варто пам'ятати, робити це слід обережно та за алгоритмом 1-2. Тобто на одне зауваження – 2 похвали. І в дитинстві якби батьки дуже багато цього закладають. От, і вони можуть закласти як хорошу самооцінку, так і погану самооцінку. Вони можуть закласти дуже критичне ставлення до себе. З критичною самооцінкою людина буде дуже чутлива до критики і практично не вмітиме приймати компліменти. І хоча більш звичним є комплімент в сторону жінок, психологиня радить не забувати і про чоловіків, адже для них похвала доволі важлива. Це є ще така проста істина, що коли жінка підтримує чоловіка, то він насправді успішний. Вдало помічаючи його сильні сторони, можливо, говорячи йому якраз правдиві такі компліменти. І я думаю, що жінкам в тому плані, можливо, навіть складніше. Отож, у Всесвітній день компліментів не забудьте сказати приємні своїм рідним. Головне, щоб це було обґрунтовано, щиро та доречно. Марічка Драбич, Юрій Яворський, «Правда тут», Львів. У трійці найкращих львівські бадмінтоністи взяли участь у Кубку України. Крістіна Джогунбекова стала третьою в жіночій парній категорії. Більше про змагання дивіться в сюжеті.
Останні змагання у бадмінтоністів були ще у жовтні. Кубок України серед дорослих та юніорів – один із найважливіших турнірів у сезоні. Етап відбору у збірну. Команду Львівської області представляли 7 спортсменів. Поїхали ми таким сплавом досвіду і молодості, тобто декілька з нами було молодих спортсменів, яким по 15 років цього року виповнюється, і відразу сказати, що вони все ж таки зуміли показати себе з хорошої сторони, і деякі зустрічі ними були виграні, причому це на дорослому рівні. Було досить сильне переживання перед змаганням, навіть в поїзді, коли просто їхала, вже думала, як ти зіграєш. Вікторія грала в одиночній та парній категорії разом із Данилом Мацом. Серед своїх однолітків вони другі в Україні. Ми грали проти одесит першу гру за кваліфікацію, тому не виграли з двох партій. Потім ми грали проти хлопчика з Дніпра, він вже старший, і проти дівчини з Харкова. Було класно, мені сподобалось грати проти старших. Звичайно, треба працювати надалі, щоб потім вже показувати результати, вигравати вже. Бо надалі ми часто будемо зустрічатися, напевно, на таких змаганнях, тому буду далі працювати. Найкращий результат львівської команди – це виступ Крістіни Джангобекової. Вона грає за один із клубів Іспанії. Зараз її команда після 3 турів лідирує у своїй лізі без жодної поразки. На цей Кубок України я потрапила досить неочікувано, тому що в мене мала бути ліга в Іспанії, і якраз нам її відмінили через коронавірус, тому я лишилась в Україні і вирішила вже тоді поїхати на Кубок. Насправді я дуже хотіла краще виступити в одиночній категорії, але не вдалося через фізичну форму, я не була дуже добре готова. Крістіна була в парі із Миколаївчанкою Тетяною Потапенко. У напруженому матчі за вихід у четвірку найкращих їм вдалося із 3 партій перемогти одну із найкращих пар України – Анастасію Прозорову та Валерію Рудакову із Харкова. Півфінальна зустріч була не менш цікава. Ми програли з 2 партій, але нам не вистачило 1 очка в кожній партії, тобто 25-23, 21-19. Ми програли в представниць Харкова і, на жаль, не змогли війти в фінал. Найбільш видовищну боротьбу на Кубку України показав Олександр Чакалов. Це була сенсація для українського бадмінтону. Це Чакалов Саша став грати в одиночку. У першій грі за вихід у 1-16 переміг дніпрянина Сергія Дона у 2 партіях. В другому турі за вхід у 8 я зустрівся також з Арсем Сніпропетровська, з Друщенком Іваном. 3 партії ми довго грали, десь в районі 50 хвилин ми бомбили той воланчик ззаду. Розбили тубу воланчиків. Цілу тубу воланчик, 12 штук розбили, ледве потім ноги винесли, я позамітав з собою корт. Треба було діставати до воланчика, але сил на переміщення вже не залишалося. У мене був один варіант. Я або падаю, раю носом і дістаю той воланчик, або я його просто віддаю. Варіанту віддам не було, тому що всі 3 партії були на продовженнях, там 23, 25, 25, 23, 21, 19, ну, не без продовжень. Тому боролися за останнє очко, за кожне очко. Та перемогти у цій боротьбі Олександру не вдалося. Зупинився на 1/8 фіналу. Його опонент Іван Друщенко увійшов у четвірку найкращих. Алла Васьковська, Ярема Мединський. Правда тут, Львів. На цьому ми завершимо наш випуск. Дякую вам за довіру, те, що залишаєтесь з нами. Гарного вам настрою, хорошого вечора.